Збройні сили України ліквідували жирну ціль в Ростові. На Курщині вбили відомого актора-путініста. Депутати всерйоз задумались над мобілізацією 18-річних. Чехія збирається купувати снаряди для України за гроші Кремля. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Сили оборони України цієї ночі завдали удару по позиції російського ЗРК С-300 біля Новошахтинська Ростовської області. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. І от у нас горить поле. Нині в українському командуванні кажуть, що точність ураження дорозвідується. Відомо, що росіяни використовують комплекси С-300 для атаки по українських містах, руйнуючи житлові будинки та тероризуючи цивільних. Палкий прихильник Путіна отримав несумісні із життям поранення в Курській області. Українські захисники ліквідували відомого російського актора-окупанта Євгена Шишова, який добровольцем пішов на війну. У лютому цього року він підписав контракт із Міноборони Російської Федерації. Кілька днів тому він отримав осколкове поранення і вирушив виступати дуетом з Кобзоном. Російська Федерація вперше застосувала на полі бою в Україні безпілотники, які абсолютно нечутливі до засобів радіоелектронної боротьби, пише американське видання Forbes. Ці російські дрони мають волоконно-оптичне управління. Вони приймають сигнали від оператора через кабель, який розмотується під час їх руху. Такі БПЛА та місце знаходження їхніх операторів неможливо виявити звичайними методами пеленгенції, йдеться в матеріалі. Нині ж українські розробники працюють над подібною конструкцією, щоб найближчим часом теж здивувати росіян. Російські військові збудували нову понтонну переправу в Курській області. Розташована вона неподалік тієї, що вже була знищена після атаки Збройних сил України. Радіо «Свобода» публікувала супутниковий знімок від 20 серпня, на якому видно, що нову переправу через річку Сейм на Курщині облаштували за 500 метрів вище за течією від попередньої, між селами Зване і Глушкове. Також на знімках видно сліди боїв і пожеж у селі Чорнооктябрське, хоча російські воєнкори раніше стверджували, що населений пункт не постраждав. А ворог вже понад 10 годин атакує Україну дронами камікадзе типу «Шахет». В низці областей лунали вибухи, зокрема сили ППО збивали ворожі ударні БПЛА в Хмельницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Київській та інших областях. Наразі інформація про постраждалих не надходила, однак відомо про руйнування. Так, наприклад, на Київщині уламок шахеда пробив дах будинку. Відомо, що сталося це в стилі гливаха. На щастя, обійшлося без постраждалих. Все пропало і готуйтеся до гіршого. Російські пропагандисти готують власне населення до того, що СВО піде геть не по плану. І, можливо, Україні навіть доведеться жертвувати територіями. Що вже зараз пропонує росіянам власна ж пропаганда, дивіться в сюжеті наших журналістів. Все пропало. Російські пропагандисти в паніці закликають росіян готуватися до найгіршого. Евакуировать надо со всего приграничья, да. Со всего. Готовиться к наихудшему варианту. Она тревожная, эта ситуация на территории Российской Федерации, у нас, атака на Курск. И относиться надо более чем серьезно. Від Києва за три дні до... Сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Нет, у нас многое, чего не хорошо. Поки що російське керівництво, як завжди, запевняє, що все йде за планом. Реальний стан речей приховувати все складніше. На сьогодні наші сили контролюють більше, ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога. Та 92 населених пункти. Очевидно, що панічні настрої дійшли й до федеральних каналів. Ті, хто раніше твердили про безумовний успіх російської армії, вже перевзулися і, між іншим, зробили це досить швидко. Операція українських сил оборони в Курській області триває вже два тижні. І нарешті те усвідомлення, що не все так добре, прийшло. Ну, безусловно, по поводу того, что здесь звучали на протяжении не только месяцев, но и нескольких лет возгласы и заявления о том, что вот придет новое правительство в той или иной стране, они прекратят помощь Украине, или украинские солдаты просто закончатся и
мы победим таким образом. Это мы все слышали много раз, и мы видим реальную ситуацию на фронте. Она не настолько оптимистичная. Дивно, але навіть Соловйов відтепер не так впевнений в перемозі Росії. А зачем мы себя обманываем? Враг сильный, коварный. Конечно. И люди есть, и оружие есть, и все им дают. Не надо его недооценивать. Крім того, пропагандисты вже готуються прощатися з Курською областю. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Дії української армії вже не знецінюються. Більш того, прокремлівські втомилися від своїх байок. Ми все время показуємо українців, які не хочуть воювати. І, так сказать, і все время общий этот. Ну, от видите, вони воювати не хочуть. А при этом ми видимо, воюють. І, видимо, мотивовані. І, видимо, умілі. І, видимо, як говориться, воюють як треба. А зачем ми себе обманываємо? Війна буквально перейшла на територію ворога. І поки той лякав весь світ своєю могутньою армією та безмежними можливостями, ми бачимо, що насправді ситуація зовсім інша. Наша країна не то, що на грані біди, або вже прямо около неї. Наша країна вже в біді. А тим часом українська армія продовжує свій наступ, розбиваючи ілюзорну концепцію так званих «червоних ліній» щодо Росії. Чехія тепер має доступ до ще одного важливого джерела коштів, з яких фінансуватиме постачання необхідних Україні боєприпасів великого калібру. Європейський Союз дозволив використати на закупівлю боєприпасів частину доходів від заморожених російських активів. Про це повідомляє Міністерство оборони Чеської Республіки. Там заявили, що цей крок дозволить їм купити сотні тисяч вкрай необхідних боєприпасів великого калібру. А от в Кремлі назвали цей план крадіжкою і заявили, що подадуть судовий позов проти всіх, хто причетний до цього рішення. Польща на прохання Німеччини не арештувала українців, яких Берлін підозрює у підриві газопроводів «Північний потік». Як наслідок, вони втекли на батьківщину. Про це пише Wall Street Journal. Ще в червні німецька влада видала ордер на арешт члена екіпажу яхти, яка начебто пливла до місця підриву газопроводів. Як повідомляє видання, поляки отримали від німецьких міністрів наказ його заарештувати, але відмовилися це робити. Німеччина ж вважає, що це навмисне блокування розслідування. У Варшаві ж заявили, що підривникам північних потоків слід вручити медалі, а не заарештовувати. Трішки пізніше польські прикордонники, як йдеться в матеріалі з Wall Street Journal, допомогли всім фігурантам справи виїхати в Україну. Народні депутати відмовляються голосувати за закон, який заборонить мобілізувати військовозобов'язаних віком 18-25 років. Народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що провладна фракція «Слуга народу» відмовляється ставити його на голосування. Інший нардеп Вадим Івченко також підтверджує, що законопроект не включили до списку проєктів, які Рада розгляне цього тижня. Через прогалину і невідповідність у законодавстві нині ТЦК має право, навіть попри поріг мобілізаційного віку 25 років, мобілізувати чоловіків, які раніше вважалися обмежено придатними. У Верховній Раді розробили три концепції економічного бронювання від мобілізації. Це має принести українському бюджету приблизно 200 мільярдів гривень на рік, стверджують депутати. За ці гроші можна буде налагодити вітчизняне виробництво зброї. Утім, впроваджувати економічні броні поки не особливо поспішають, оскільки тут є чимало підводних каменів, які розбиралися наші журналісти. Верховна Рада представила три нові варіанти бронювання від мобілізації. Усі концепції обговорювалися в ході зустрічі, яку організував Комітет з питань економічного розвитку. Це не значить, що щось не так. На нашу думку, це значить, що сама процедура бронювання могла би бути значно кращою, передбачуванішою і прозорою. За словами голови комітету, від сплати спеціального збору можна отримати приблизно 200 мільярдів гривень на рік, що становить близько 2/3 усіх коштів, які призначені в Україні на закупівлю вітчизняного озброєння. Для влади зараз дуже важливо знайти шлях мінімально легкий, точніше, перепрошую, максимально легкий, для того, щоб збільшити надходження до державного бюджету, враховуючи те, що нам потрібні будуть чималі кошти для того, щоб пройти наступний бюджетний рік, 25.
І однією з такої ідеї їй стала ця ідея з економічним бронюванням. Відтак на розгляд Ради лягли одразу кілька концепцій. Зараз у комітеті є три основних концепції. Перша передбачає сплату спеціального збору за бронювання працівників. Друга – бронювання на підставі заробітної плати, а також змішана модель бронювання. Згідно з першою ініціативою, кого бронювати за гроші, вирішуватиме сам роботодавець. За кожного цінного для себе працівника компанія змушена буде платити щомісячно 20 тисяч гривень. Друга концепція дозволяє працівнику самостійно податися на бронювання та платити за відстрочку із власної кишені. Збір складатиме ті самі 20 тисяч гривень. При цьому офіційна зарплатня людини має бути не меншою за 35 тисяч. І останній варіант – так звана змішана модель. Коли частину грошей за співробітника платить фірма, а решту він відшкодовує зарплатні. Подібна ініціатива розділила суспільство та експертів на два табори. Одні обома руками за, інші навпаки впевнені, що подібна ініціатива лише загострить ситуацію у суспільстві. Якщо говорити про соціальну справедливість, то вона тут відсутня в принципі, тому що заплатять багаті замість бідних, а бідний має йти воювати. Скажіть мені, будь ласка, наскільки можливим таке бронювання, якщо ну, пропонується 20 тисяч ЄСВ платити, буде для сільськогосподарських підприємств. Економічне бронювання – це дурня повна. Цю ідею треба відкинути. Але влада за неї вчепилася ще з минулого року і активно лобіює. Єдина мета – це наповнення державного бюджету. Не надто в черговий раз зраділи ідеї економічного бронювання і у ЗСУ. Чимало командирів на передовій задалися питанням, а чи можна тоді їм відкупитися від армії за 20 тисяч на місяць? Тобто я зараз можу собі образно відкупити, а що тоді не ввести добре таку штуку? Військовослужбовець дає 30 тисяч гривень на місяць і спокійно там відпочиває вдома цей місяць. Я би зараз так собі 6 місяців 180 тисяч жалко, сотку б дав. Так чисто на 3 місяці, на 4 місяці посидіть вдома. Без однієї зарплати через 4 місяці вернусь на свою ж посаду. Чому? Типа, там можна, а мені не можна? Тоді вже з мене почне. У мене зараз кожен другий боєць дасть і по 50 тисяч в місяць, аби його на 2-3 місяці відпустили. Тож економічне бронювання, за словами політологів, під величезним питанням. А тим часом, як зазначають у Міноборони, кількість заброньованих від мобілізації в Україні вже наблизилась до 1 мільйона. Якщо ж економічну відстрочку таки легалізують, то цей показник може відчутно збільшитися. Разом з кількістю заброньованих українців незабаром суттєво зросте в країні кількість чоловіків, поставлених на військовий облік. Мова про усіх від 16 до 60 років. Навіть тих, хто ніколи не навідувався до ТЦК та не проходив жодних метоглядів. Реєстр військовозобов'язаних призивників та резервістів оберіг раніше не бачив інформації про таких людей. Але відтепер у реєстрі автоматично з'являться особисті дані всіх громадян чоловічої статі віком від 16 до 60 років, хто коли-небудь подавав документи на оформлення паспорта громадянина України чи закордонного паспорта. На облік поставлять і тих, хто не перебуває нині в Україні. Дані щодо всіх чоловіків від 16 до 60 років буде актуалізовано через реєстр Державної міграційної служби, Мін'юсту та Адміністрації Державної прикордонної служби. Всі необхідні дані збиратимуться з інших реєстрів. По факту в країні створять такий собі єдиний реєстр ухилянтів, за рахунок яких держава теж може спробувати наповнити бюджет. Якщо помножити кількість українців, які не оновили дані, на суму штрафу у 17 тисяч за неоновлення, виходить, держбюджет незабаром поповниться ще на астрономічні 120 мільярдів гривень. Наступні 30 днів стануть для нового реєстру випробуванням. По їх завершенні депутати у Раді вирішать, чи варто ставити за подібним принципом на облік усіх українців. Так само, впевнені аналітики, за місяць куди зрозумілішою стане і ситуація із бронюванням економічним. Тож нам лишається тільки чекати.
Над Львовом вночі нависли хмари, що змінюють колір, ймовірно, через вміст хлоридного газу, який з'явився у повітрі через влучання по промисловому об'єкту Тернополя. Хоча хмари не становлять смертельної загрози, експерти попереджають про можливі негативні наслідки для здоров'я через вміст хлоридів у повітрі. І радять мешканцям Львова обмежити перебування на відкритому повітрі, особливо людям з респіраторними захворюваннями. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео, також підписуватися на наш YouTube-канал. І звісно, що натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.